Полуцькому районі згоріло 2 гектари поля. Правоохоронці шукають палія. Трапилося це в суботу, 20 травня, поблизу села Оздів Луцького району. Поле зайнялося близько опівдня. Про пожежу рятувальникам повідомив місцевий мешканець. Чоловік спершу сам намагався впоратись з вогнем, однак коли ситуація почала загострюватись, звернувся до вогнеборців. Декілька годин 16 пожежників намагалися завадити розповсюдженню вогню на очерет і суху траву вздовж річки Чорногуз. Гасіння, кажуть рятувальники, ускладнювалось сильним вітром. Дістатись до фронту пожежі було вкрай важко через заболочену місцевість. Зараз екологи та поліція шукають причетних до виникнення пожежі. За підпал трави – штраф 3060 гривень.